Чуваки, меня зовут Роман Кор. Никто не сечет по-украински. Так что я С вами по-русски шариться буду, чтоб побольше зрителей было. Блять. Хуйня якась приснилась. Це другий епізод шоу. Hard Start. Вітаю! Сьогодні оберемо четвертого учасника. Починаємо. Кот, привіт! Привіт! Коли там другий випуск? Та ми вже в ньому. І то правда. А що ти такий втомлений? Та я не виспався. Ну і що ви? Обрали четверту учасницю? Ну як сказати, в процесі. В процесі? Це взагалі як? Ну ти бачила, який там був батл між учасницями номер 1 і номер 4? Ну да, там була жесть. Одна булила іншу, друга підкріпляла це якимись коментарями, просто повний срач. Ну ось, вони мали найбільшу кількість коментарів і вирвались вперед. Вперед, ну да. Тому ми вирішили взяти їх двох. Двох? Ну так, щоб перевірити їх художній скіл, а не вміння сратись в інтернеті. Ну так, це логічно. А де вони зараз? Ми якраз туди йдемо. Поки ми з Мартою йшли до учасників, по дорозі ми ще встигли посперечатись, що нечесно було брати двох учасниць, так як в одної точно ж була більша кількість коментарів, ніж в іншої. Але з суддями не поспориш. Кор, мені здається, що це підвал. Нам точно Та ні, це не підвал, це така студія. Заходь, не бійся. Окей. Поки я показую Марті, чим займаються наші учасники, давайте з ними познайомимося. Отож, перша учасниця Ілона. Спокійна і любить малювати і танцювати. Другий учасник Вадим. Любить сміятися і дивуватися. Ну і також непогано танцює і сміється, багато сміється. Третя учасниця Вікторія Радл. Знається на чорній магії і любить неотрат. Перша бонусна учасниця Яна. Дуже цікава особистість і любить конфліктувати і пояснювати іншим, що і як. Друга бонусна учасниця Іра. Дуже ділова. Може відкрити свою студію в коробці з-під телевізора і поставила свічку, щоб попасти на шоу. Хто з учасниць сильніший і залишиться в нашому шоу, дізнаємося пізніше. Ми розпочали наше перше завдання з самого простого. Тигр в реалізмі. Жартую, насправді це ніфіга не просто. Єдиний плюс – те, що його не потрібно придумувати, а взяти лише фото з інтернету. Я пояснив учасникам завдання, що їм потрібно перенести картинку з одного листка на інший. Так само, як вони в майбутньому будуть переносити з листка на шкіру. Це завдання потрібно для того, щоб я зміг оцінити їхнє бачення і обрати одну з двох бонусних учасниць, хто краще підійде для участі в шоу. Кожен з учасників працював в зручній для себе техніці. Всі були максимально зосереджені над завданням. На все про все в них є 4 години. Звичайно, цього часу їм не хватить, щоб зробити таку велику роботу. Але завдання стояло більше зосередитись на центральній частині роботи. Цього буде більш ніж достатньо для того, щоб я і майстри зі студії оприділились, які бали поставити учасникам. Як ви бачите, контурні лінії в них були перенесені на другому листку, який вони підготували завчасно, по типу трансферу на шкіру. Учасники старалися зробити якомога більше за 4 години. Я допомагав їм якимись порадами, якщо була на це потреба. А Марта відволікала їх питаннями. Ого, який цікавий ескіз. Ти прихильник реалізму? Ні, я не прихильник реалізму. Але в тебе добре виходить. Дякую, бо я дуже багато малювала в реалізмі. Готова заради комерції робити такі ескізи? Так, звичайно, я працювала якраз 2 роки малювала фільм в реалізмі. Вау, цілий фільм. Так. Ну то що тобі той тигр? Раз-два і готово. Стараюсь, пробую. Я бачила, ти ставила свічку в церкві, і вона привела тебе в Хардар. Це означає, що мені пора вірити в Бога? Не знаю, треба задуматись над цим. Я почну, якщо ти таки виграєш. Як тобі взагалі ескіз? Чесно, реалізм досить важкий стиль, але мені подобається. Їй подобається. Чи працює агресивний маркетинг? Звичайно, я ж тут.
Да, ми бачили, що працює агресивний маркетинг. Як оцінюєш? не працюють. Свічки в церкві не працюють. Здається, в нас тут назріває конфлікт. Будемо битись після цього? Обов'язково з тобою. В Ні, маслі. зі мною биться Кор, вони хочуть битися зі мною в маслі. Я не погоджувалась на такі умови шоу. Це ти пропонував? Який жах. Битись не будемо, але чесними зусиллями, надіємося, виграєш. Обов'язково. Я тобі не заважаю? Як довго ти тут стояла? Ну, десь приблизно годинки 4. Як довго малюєш малюнок? А приблизно годинки 4. Серйозно? Ну так як ти стояла, ти ж мала бачити. Ну добре, окей. Як тобі малюнок взагалі? А чекай, не дочекайся, коли в наступному епізоді ми будемо малювати там, не знаю, символ безкінечності. Ну так, це ж треба скіл взагалі-то здобути. Блін. Ну то для того ми і малюємо цього тигра. Ми малюємо саме для цього. Я знаю, що ти прихильниця Олівера Фроста. Як тобі малювати його портрет? Я люблю котиків. Ти любиш котиків? Мені здається, якщо б Олег щось тут вирішував, то ти б давно вже виграла. Було б чудово. Було б чудово, без корупції. Окей. Також я помітив, що не всі уважно слухали завдання, бо дехто спішив, дехто хотів вразити великим об'ємом, але в реалізмі найважливіше це деталізація. Дехто не зосереджувався на центральній частині роботи, але в будь-якому випадку учасники старались і видали свій максимум, який ми вже будемо безпосередньо оцінювати. На підмогу до мене прийшов Борис Тату з нашої студії, і він вже вживу буде допомагати мені оцінювати всіх тигрів. Також я пофотографував усі роботи і скинув в наш студійний чат, де всі решта майстри допоможуть мені оцінити в режимі онлайн. Так, все, час вийшов. Напишіть кожен номерок в себе зверху зліва. В лівому кутку. Ні, номер 1, номер 2, номер 3, номер 4 і номер 5. Після того, як учасники залишили приміщення, ми почали з Борисом оцінювати роботи. Так, окей, що, давай тоді розберемо їх по черзі. Давай, дивись, я давав завдання, яке зосередитись більше на центральній частині мордахи, тому що вони не встигнуть зараз робити, і я це добре усвідомлював. Якщо брати, до прикладу, 5-й номер, він максимально наближений до фото, якраз по контрасту, по співвідношенню світлих, темних плям. Тут багато світлих ділянок, які би були пустою шкірою безпосередньо в татуюванні, і глибоких темних місць. Тут дуже все загострене, трохи перетемне, немає якби таких півтонів. Я тут не бачу плановості, тобто переднього і заднього. Тобто мені що ззаду, що спереду морда, тобто я не розумію, що ближче, що далі. Вона доволі плоска. Доволі багато зробили, прикольно підбили контури вуш, щоб вони читалися. Встигли зробити. Буси ті самі напряжені. Так, фон менш промальований. Добре, а про тих учасниць? Зроблено. Тут досить маленький кусочок зроблено. Тут зроблено доволі багато, але воно більше на графіку, напевно, якусь схоже, ніж до реалізму. І немає якогось чіткого контрасту. Білий, сірий, доволі одноманітно. Ніби воно роздруковано. Тут вже все-таки видно недостатньо. Виключили світло. Але нічого страшного, в нас є зарядна станція, ми її дуже любимо. Так, обираючи між цією роботою, напевно, перше місце я би віддав цій, бо вона майже один в один. Якщо прищуритись, відійти, прям дуже добре скопійовано. Я, в принципі, теж погоджуюсь, що тут 4 бали. Тут 3, тут 2. Тобто перше місце, друге і третє. 1 бал кому? Кому з цих робіт? Але кількість тут значно менша. Тут кількість більше, але не якість. Тому вони якось плюс-мінус однакові. Багато менше. Можу визначитись просто. Я теж. Це не об'єктивно. Це важко. Отже, хто буде четвертим бонусним учасником? У нас є 2 кандидатки – Яна і Іра. Хто з них пройде? Зараз дізнаємося. Кожен знімальний день ми закінчували невеликим інтерв'ю, де учасники відповідали на прості запитання. Як тобі перше завдання? Тяжко, довго, змучено, але радий. Трошечки складно і неочікувано, але мені сподобалось. Класно. Трохи незвично олівцем малювати, бо давно не малювала. Зазвичай живопис, але цікаво. Сідати? Досить. Це конкретно чи попереднє?
Ні, це. Це чудово, наче все добре. Здалось досить важким, але в принципі думаю, реально досить виконати. Що було для тебе найважче? Розгладіти деталі і повторити їх. Я декілька разів збивалася, але цього не помітно, бо я збивалася акуратно. Напевно, зжати на цей олівець, щоб нормально дати контрасти. Почати. Триматися перед камерою, наприклад. Олівець. Ми з ним давно не бачились. Що думаєш про своїх конкурентів? Мені дуже подобається робота хлопчика, який біля мене сидів. Вона просто розйоб. І файна робота в дівчинки номер 5 теж розйоб. Мені подобається їхні роботи. Досить талановиті і гідні конкуренти. Мені подобається наша перша трійка, і там обидва моїх конкуренти дуже сильні. Я навіть не знаю, хто мені більше подобається і кого я більше боюсь. Мені подобається, не знаю. Поки що ще рано сказати. Цікаво подивитися, що буде далі. Як ти вважаєш, впорали з завданням? Наскільки змогла, настільки впоралася. Я не думаю, що це вийшло прям дуже добре, але це вийшло краще, ніж я очікував, що воно буде. Так що я радий. Так, я думаю, що впоралась. Не можу себе оцінити. Можна було краще, але загалом думаю, що більш-менш. Яка робота, на твою думку, найгірша? Думаю, між першою і між своєю. Моєї конкурентки, пані номер бот, номер 4. Якщо дивитися здалеку, то тут просто плямка маленька, тому четвертий номер найменше зробила. Тому це складно оцінити. На скільки балів оцінюєш свою роботу? Напевно, десь 3-е місце б собі дав. В порівнянні з роботами Олександра. Коротше, 2 з моєї трійки. По 5-бальній, на 3, тому що мало зробила, але я дуже старалась. Ну, звісно, що хочеться бути найкращим, але може, другим, я би сказав. Можу по рейтингу поставити, якщо хочете. Перша, друга, 3, 4, 5. Ти рахувала коментарі під першим випуском на Ютубі? На той останній момент я маю записане, але там було під 300. 374. А за нею? Я не рахувала, тому що там було дуже багато ботів і аккаунтів, які голосували раз за разом, і однакові аккаунти без імені, без нічого не рахувала. Як думаєш, хто з вас переможе? Однозначно. Не знаю. Надія є, але не знаю. Отож, в нас є 2 учасниці, і зараз ми дізнаємося, хто проходить в шоу, а хто йде додому. Робота Іри. Кусок реально дуже маленький, на фоні інших учасників. Але ти не спішила, робила помало. Це насправді плюс тату-індустрії, так як людині ще все життя ходити з тату. І спішити не потрібно, але по об'єму за 4 години реально дуже мало. Робота Яни. Відчувається мазок художника. Старалась зробити все і зразу. Розмір насправді вражає, ти зробила найбільше. Але ця історія не про реалізм, так як він потребує деталізації і концентрації. Зображення в тебе вийшло плоске і більше тягне на графіку, а не реалізм. Але когось потрібно з вас вибирати, тому учасниця Іра проходить далі. Єс. Серйозно? Да. Насправді у нас було доволі об'ємне голосування серед усіх майстрів хард-арту, і це переважна більшість майстрів вирішила так. На нашу думку, в першу чергу важлив не об'єм, а акуратність цього всього. І ця робота, вона більш графічна, тобто вона не зовсім підпадає під завдання, яке було сформовано з самого початку. Але за умови того, що якби перша робота була в об'ємі така сама, як і ця, безумовно, вона би точно виграла.
Але так як в тебе було більше об'єму зроблено, нам було доволі важко вирішити. І в татуюванні це все-таки не все життя, і в першу чергу було важливо, щоб це було саме акуратно зроблено. Я розумію, але я дуже хочу до вас. Прям капець, як хочу. За мене голосувало багато учасників, багато людей, в мене буде велика підтримка. І я хочу проситися 5-ю учасницею до вас. Можливо, було би класно порівняти вас ще безпосередньо в процесі татуювання вдвох. Так. Я дуже хочу до вас. Давай так, з урахуванням того, скільки часу було на це витрачено, воно не настільки якісно виглядає. Тобто, тому що подивися, от тут плюс-мінус в половину і набагато ліпше. Типу, за такий час воно б могло виглядати ліпше. Тут ще треба врахувати, що тут самоучка, а тут та людина, яка закінчила академію мистецтв. Тоді цей варіант без сумніву цей. Чи точно академію мистецтв, але вроді би якусь художню штуку, я не пам'ятаю. Я все-таки художниця дипломована, я буду старатися, я хочу дуже до вас 5-ї учасниці. В общем, художня. А тут самоучка. Тут, по-моєму, там тільки школа, там нема ще універу. Дивіться, ми придумали так, що нам важко знову приділитися, і ми беремо вас двох, але не в шоу, а в наступний етап. Але є нюанс. У вас буде одне обладнання на двох. Як ви будете ділитися? Я можу взяти свою тату-машину. Ні, так не можна. Ну, це вже просто другий раз, коли я перемогла, і я знаю, що з нею важко трошки поділитись, так як людина Нічого, я поділюсь. конфліктна. Я трошки. поділюсь. Нічого, ми будемо контролювати, щоб конфлікт не виходив за рамки. Ну, хіба так. Так, ви приходите далі, наступний етап. Так, бо ми ще досі не можемо приділитися. Типу, отак. Цього завдання нам недостатньо, щоб ми приділили. Гаразд, я докажу вам, що я краще далі. Добре? Все? Це все. Ну, я не хочу потім, щоб мене прокляли за те, що я це обрав на відео. Бориса проклинати не потрібно, тому що рішення прийняли всі судді. Давайте швиденько пройдемося по ескізах і по оцінках, які ми виставили. Найбільший бал отримує Ілона. Її робота виглядає найкраще з 5. Так як вона промалювала всі деталі, вона зосередилась на центрі роботи, так як я їй казав. Рівень деталізації найвищий у всіх. 4 бали отримує Вадим. Його робота за рівнем нижче по деталізації, але він зробив більший кусок і промалював вуса, що важливо. Це досить така важка ділянка, і він її зробив класно. Але рівень деталізації нижче, тому 4 бали. 3 бали отримує Вікторія. Рівень деталізації гірше, ніж Вадима і Ілони. Але воно теж більше схоже на графіку, і плюс вона не зосереджувалась на центральній частині, а більше промалювала одну сторону. Ну, ці боки, в принципі, не потрібно було промальовувати, але рівень посередині, якраз золота середина – це 3 бали. І найслабші роботи 2 – це Іра і Яна. 2 бали отримує Іра з її роботою, і 1 бал отримує Яна. Ці роботи було важко порівнювати, в принципі, ми вже по них все розказали. А як ви вважаєте, можете написати в коментарях. Отож, давайте підіб'ємо підсумки. В наступному епізоді ви побачите, як Іра і Яна навчаються на одній тату-машинці, а потім їм потрібно буде набити конкурентну роботу з іншими учасниками, яка і вирішить їхню долю, хто з них залишиться в шоу. Побачимося з вами рівно за тиждень. Дякую за перегляд. Став лайк і підписуйся на наш канал. До зустрічі в Hard Art.